Весна красна квітами, а осінь плодами. Мої вітання! З вами я, Міла Моравська, із прогнозом погоди на 11 жовтня. На заході країни в день прийдуть дощі, місцями сильні. Термометр показуватимуть від 9 до 11 градусів. Вночі 3-5 із знаком плюс та без опадів. У східній частині України сонячно та без опадів. День температура повітря становитиме від 9 до 11 градусів, а вночі термометри фіксуватимуть 4-6 тепла. Якщо ви бажаєте, щоб ваше тіло було ідеальним, а здоров'я міцним, то до ваших послуг тренажерний зал, футбольне поле та інші спортивні локації від партнера нашої програми – спортивно-здоровчого комплексу «Інтерспорт». Спорт – це життя. Живіть щасливо та займайтесь спортом в «Інтерспорті». Похмуро, проте без істотних опадів буде на півночі країни. День повітря прогріється до плюс 11 градусів. Вночі стовпчик термометра опуститься до плюс 4. І у південних областях країни також похмуро. Та місцями пройдуть дощі. День очікують від 13 до 15 знаком плюс, а вночі 4-6 тепла. За народним календарем 11 жовтня – Харитонів день. За сьогоднішнім днем пращури ніяких особливих погодних прикмет не запам'ятали. Але ще до жовтня стверджували – жовтень ходить по краю, виганяє птахів із раю. У жовтні тільки руки мерзнуть, а в листопаді і ноги дубіють. У жовтні сім погод на дворі – сіє, віє, крутить, мутить, реве, зверху ллє і знизу мете. Нагадаємо, спонсор прогнозу погоди – відпочинковий комплекс «Шашличний двір». Відпочинок має смак, відпочивайте зі смаком у шашличному дворі. У центральних областях повітря в день прогріється до 11 градусів тепла, а вночі позначки термометра опустяться до плюс 4 і без істотних опадів. У Львові мінлива хмарність, можливо, дощитиме. В день повітря прогріється до 11 градусів тепла, вночі – 3-5 тепла. Немає дороги, що веде до щастя. Адже щастя – це і є дорога. Це все про погоду на сьогодні. До наступних зустрічей! Партнер програми – оздоровчо-спортивний комплекс «Інтерспорт». Спорт – це життя. Займайтесь спортом в «Інтерспорті». Відпочинковий комплекс «Шашличний двір» – партнер прогнозу погоди. Запрошує на смачний шашлик і не тільки.